Добрий вечір, в ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події. Водій не впорався з керуванням, автомобіль перекинувся. На Миколаївщині посилили контроль за браконьєрами. Поліцейські затримали 36-річного водія, який не впорався з керуванням, в результаті чого автомобіль ВАЗ перекинувся. Дорожньо-транспортна пригода сталася в Новоодеському районі Миколаївської області. Внаслідок аварії загинув 2-річний хлопчик. Ще двоє дітей травмовані. У водія травм немає. Відомо, що дітки – це всі братики, сестрички між собою, це діти знайомої, це не діти водія. І він начебто друг сім'ї. Спочатку водій говорив про те, що автоаварія сталася через несправність, яка виникла під час руху. Це наразі перевіряється, проте було встановлено в ході медичного слідування, що сам водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. Заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Сергій Сірацький говорить, дітей хлопчика 13 років та дівчинку 9 років до лікарні привезли 27 серпня о 22:00. Хлопчик був оглянутий черговим травматологом, встановлено діагноз забій лівого стегна та м'яких тканин голови та призначено лікування за місцем мешкання. А дівчинка 9 років була оглянута травматологом та хірургом, встановлено діагноз нейротравма, струс головного мозку, забійно-рвана рана волосистої частини голови та вушної раковини. І множинні ссадини та забії кінцівок. Тому дівчинка була госпіталізована до ортопедо-травматологічного відділення нашої лікарні, де і продовжує лікування. Стан її середньої важкості, вона у свідомості, вона пам'ятає всі обставини пригоди, спілкується, тобто стан її такий стабільний. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Нагадаємо, 27 серпня близько 20:30 на 200-му кілометрі дороги Миколаїв-Благовіщенськ поблизу села Себіни Новоодеського району водій, рухаючись у напрямку Нової Одеси, не впорався із керуванням та допустив перекидання автомобілю. Внаслідок чого загинув 2-річний хлопчик, ще двоє пасажирів авто, хлопчик 13 років та дівчинка 9 років, травмовані. Дітей доставили до Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. На судове засідання у справі Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились ані підсудні із захистом, ані прокурор. Від кого та які клопотання про перенесення судового засідання надходили, зачитала суддя Катерина Лагода. Провадження перебуває на стадії судового розгляду. Обвинувачені у справі під вартою не перебувають. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні, призначеному на 28.08.2019, просимо відкласти розгляд справи на іншу дату. Крім того, на адресу суду від захисника обвинуваченого Мефьодова Рибіна Валентина Владимировича надійшов лист, згідно якої захисник просив відкласти вказану кримінальну справу на іншу дату. На підставі листа прокурора у кримінальному провадженні заступника начальника відділу прокуратури Одеської області Прокопова сьогоднішнє судове засідання не відбудеться. Оголошується перерва у зв'язку із неявкою судового засідання і завчасним повідомленням суду прокурора у даному кримінальному провадженні, у зв'язку з чим оголошується перерва до 2 вересня 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закритим. Ми зв'язалися з прес-секретаркою прокуратури Одеської області Інною Вербою.
Щоб дізнатися, з яких саме причин клопотали про перенесення засідання. Ми повідомили суд у письмовому порядку, що прокурор державної обвинувачення зможе з'явитися у зв'язку з тим, що він зайнятий в інших процесах. Тому з проханням перенести, це було все мотивовано документально, і чекаємо, коли суд призначить наступне судове засідання. Нагадаємо, 16 серпня Центральним судом продовжили термін тримання під вартою підсудних на 2 місяці з правом внесення залогу. Обидва чоловіки внесли по 153 тисячі гривень кожен. Арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні вважають, що вже більше 5 років знаходяться в слідчому ізоляторі, а у звинувачення немає доказів щодо вчинених ними злочинів. Євген Мефьодов є громадянином Росії. Наступне засідання відбудеться 2 вересня. В акваторії водойм Миколаївщини у період заборони на вилов кефалі та раків працюють посилені гібридні патрулі. На браконьєрів пильнують рибоохоронні патрулі та бійці водної поліції. Борти водою перетнули Інгульський міст. Першими йдуть співробітники рибоохорони, слідом поліцейські. Катери інгулом прямують в акваторію Південного Бугу. 3 чоловіка у нас працюють на борту постійних. 3 людини у нас на борту працюють постійно. Займаємось відпрацюванням п'яного на воді, попередженням усіляко браконьєрського засобу лову. Ну і так в цілому патруль по наших річках та прилеглих акваторіях. Дніпробузького лиману, Кінбурська коса, Очаківське узбережжя, Коблева і тому подібне. Повноваження та роботи, які виконує рибоохоронний патруль, відрізняються. Окрім браконьєрів, яких можна побачити, вони шукають і приховані знаряддя лову. Коли бачимо, то затримуємо. І так само ми можемо виявити заборонене знаряддя лову в воді, зробити засаду, почекати, поки прийде господар, і затримати вже на гарячому. Існують норми і на вилов інших видів риб. Промисловий розмір таранки знаєте? 18. Все, що менше 18 сантиметрів, треба випускати в живому виді в річку. Профілактичні бесіди з рибалками – одна з складових рейдів. Де та коли можна побачити човни як поліції, так і рибоохоронних патрулів, не повідомляють. Ефект неочікуваності, кажуть захисники водних біоресурсів. В результаті проведеної роботи грубих порушень не виявлено. Проведена робота з рибалками-любителями. Деяким нагадали промислові розміри риби, дозволені до вилову. Поки все гаразд, поки заборонених знарядь лову не виявлено. Заборона на вилов кефалі діє до 10 вересня, рака – до 20-го. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У парку Перемоги співробітники департаменту житлово-комунального господарства провели обробку амброзії новим препаратом. Миколаївець Богдан Кленко говорить, алергічна реакція на амброзію у нього проявляється у різних місцях, але боротьби з нею в місті не помічає. Взагалом в період з кінця серпня на початок вересня, коли починає вже трішки холодати, взагалі дуже сильно закладує ніс. Я працюю в сфері послуг, і це, як для мене, досить велика проблема, коли ти маєш досить поганий зовнішній вигляд. На превеликий жаль, як ви можете побачити, позаду мене є амброзія, в місті є амброзія, і з нею ніхто не бореться. І я взагалі не бачу, щоб цю проблему якось вирішували. Тому я вважаю, що це досить погано, і як для алергіка, для мене це також досить погано. Новий препарат у Миколаєві використовують вперше. Починають з парку Перемоги. 2 місяці тому препарат перевірили на невеликій ділянці, виявився ефективним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Ми закупили 2 тонни цього препарату «Амбростоп», приїхала підрядна організація, яка буде використовувати його при обробці ділянок з уражених амброзією. Препарату має вистачити близько на 4 гектари. Якщо ми дійсно побачимо і населення відчує ефект від цієї обробки, то вже ж ми будемо на наступний рік планувати в бюджеті більш значні витрати на обробку уражених територій, для того, щоб наші містяни не страждали від цього алергенного ефекту. 1 тонна препарату коштує близько 20 тисяч гривень, говорить Сергій Коренєв, директор департаменту житлово-комунального господарства. Після парку Перемоги у нас ще декілька об'єктів. Це і вулиця Погранична, і парк Ліски,
і парк Миколаївський. Є дислокація повністю розроблена. Будемо по ній відпрацьовувати. В деяких місцях амброзія вже скошена, тому, можливо, будемо додавати якісь менш уражені ділянки. Відповідальність за боротьбу із амброзією поділяється і на адміністрації районів та жителів приватного сектору. Адміністрації районів, які мають територію фактично навіть більшу у своїх повноваженнях, ніж департамент ЖКГ, вони здійснюють на сьогодні тільки механічний спосіб викошування, виривання з коренем. Ми на сьогодні здійснюємо і механічний, і ось перший досвід Миколаєву з хімічною обробкою. Також самі містяни приватного сектору мають піклуватися про свої придомові території та позбавляти ураження місця від цих заростей. Управляючі компанії, які займаються житловим фондом міста, мають також викошувати амброзію і таким чином зменшувати цей ефект алергенний. Препарат на амброзію розпилюють. Перше застосовується хімічний метод боротьби з амброзією, що включає в себе обробку амброзії препаратом Амбростоп, при потраплянні якого на рослину, рослина перестає рости і та з часом взагалі гине. Насіння амброзії розлітається на відстані до 5 кілометрів. Це ускладнює боротьбу із даним бур'яном. Повністю позбавитись цієї рослини майже неможливо, говорить еколог Вікторія Корчагіна. Насіння амброзії розлітається на дуже далекій відстані. Тобто, якщо в місті ми поборемо всю амброзію там хімічним методом, виполюванням, викошуванням, ну, всіма методами можливими, то може бути занесена з прилеглої території, з необроблених полів. Тому це, ну, дуже складне питання. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. На Миколаївщині розпочали збирання соняшнику. Заступник директора департаменту агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації Віктор Твердой говорить, станом на сьогодні зібрано 6% площ від 480 тисяч гектарів. 46 тисяч тонн валового збору у нас є, середня урожайність 15 центнерів з гектара. Що в порівнянні з минулим, на цю дату року брати, то 3% було лише зібрано і урожайність була 15,2 центнера гектара. Середня урожайність за минулий рік склала 19 центнерів. Ну, ми в зв'язку з тим, що більш північні райони ще повністю не включили збирання, ми маємо надію, що ця врожайність буде у нас зростати. Якщо брати зараз, що ми маємо, то найбільшу врожайність – це господарство Арбузинського району 24 центнера, потім Снігурівський район 21 центнер і Братський район 20 центнерів. Якщо буде збережитися така десь тенденція, то ми близько мільйона тонн насіння соняшнику ми будемо мати. Це достатньо непоганий врожай. Ми в минулому році мали теж 1 мільйон, ну десь вийдемо на цю цифру. Мільйон тонн для області, це для, якщо будемо казати про наші потреби внутрішні, цього достатньо, більш ніж достатньо. І цього хватить і на експорт. Ну, ви знаєте, що краще це переробка. Це те, що вона носить додану вартість, більшу додану вартість. Це коли ми готуємо якийсь кінцевий продукт, а не то, що ми десь поставляємо на подальшу переробку. Я думаю, що для нашої області мільйон тонн – це достатньо. Нагадаємо, в цьому році на Миколаївщині зібрали ранніх зернових культур – озимої пшениці, ячменю, ярого ячменю, жита, вівса, зернобобових – 2,6 мільйони тонн. Це на 500 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Дві тисячі прапорів за два роки Миколаївська сімейна крамниця «Майстерня» вийшла на іноземний ринок. На нас часто приходять люди і кажуть: продайте мені жовто-блакитний прапор. У нас не жовто-блакитний прапор. У нас прапор синьо-жовтий. Стаття 20 Конституції України написана: дві равновеликі смуги синього та жовтого кольору. Не блакитний. Блакитний – то голубий, так? У нас синій прапор та жовтий. Тому ми, якщо ми шиємо прапори, то він синій зверху, жовтий знизу. Людмила Щербиніна допомагає своєму зятю Віталію Бухану господарювати у крамничці «Майстерні прапорів». Тут вони шиють та друкують на тканині державну символіку. Ми на всю Україну виробляємо прапори України,
І навіть за кордони України теж у нас буває багато замовлень. Що ми тут робимо? Це наша маленька кімнатка, така майстерня. Ми тут виробляємо український прапор. Більш за все, це тільки український прапор. Український прапор обирає Андрій Образов. Чоловік каже, хоче прикрасити свою машину. Прапор нашої держави має знаходитися в кожній квартирі, в кожній машині. Тому що це прапор нашої держави. Він має знаходитися у нас ще в серці. Серед асортименту не тільки українські державні кольори, є й іноземні прапори, місцева символіка, стяги груп та команд. Серед останніх проєктів на замовлення – розробка дизайну американського прапору в українській стилістиці. Також є і те, чого у крамничці не знайти. Ми не виготовляємо прапор країни-агресора Росії. Ну і прапори країн, організації, які мають терористичний напрям. Ну, тобто я навіть їх називати не буду. З трьох літер – дві організації. Принципово ні за які кошти. Бувають випадки, коли там просять виготовити прапор Росії, але ми їм коректно відповідаємо, що коли Україна поверне до себе Крим, тоді будуть і прапори Росії. Сам Віталій Бухан 20 років прослужив у війську. Після звільнення вирішив розпочати власну справу на основі старого сімейного магазину. Його бізнес-проєкт отримав стартові 43 тисячі гривень у рамках програми обласного центру зайнятості. З 2001 року, як розпочала існувати і працювати ця програма, центр зайнятості надав таким людям, які вирішили розпочати власну справу, більше 63 мільйонів гривень. Коштів. Це за весь період. В цьому році ми вже відпрацювали теж більше, ніж півроку, і видано службою зайнятості більше вже 750 тисяч гривень. Це більше 30 чоловік по всій області стали вже підприємцями і працюють. Я думаю, що вони теж будуть успішними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 230 людей з інвалідністю працевлаштовані з початку поточного року на Миколаївщині. Які професії їм пропонують та чи виникають труднощі під час працевлаштування – далі у сюжеті. Як пройшло стажування? Стажування пройшло успішно, я працевлаштовуюся. Вже прийнято рішення про працевлаштування? Так, прийнято рішення про працевлаштування. Стажування тривало місяць. Навчилася багато-багато всього нового. 39-річна Олена Токар має другу групу інвалідності. 8 місяців перебуває на обліку в Миколаївському центрі зайнятості. За сімейними обставинами покинула роботу у банку. Місяць тому в неї завершилося стажування на новому робочому місці в поліграфії. Жінку мають працевлаштувати. Тут мене влаштовує графік і колектив, і, до речі, транспортна розв'язка, тому що, ну, за станом свого здоров'я, мені треба, щоб мені було зручно і, ну, щоб хоча б не було пересадок. Тому що самі розумієте, що у нас жоден транспорт не пристосований для того, щоб якось можна було вільно пересуватись. Тому це теж для мене грає велику роль. Олені Токар пропонували й інші варіанти роботи, проте вона відмовилася. Мені пропонували ще вакансію теж, але ж я ж кажу, у мене, якби не мій стан здоров'я, можливо б я, ну, також була вакансія касиром, але я вже знаючи, що це таке, так як я 11,5 років працювала, я знаю, що це не так, встав і пішов. Тобто, ну, те, що написано в графіку, воно не співпадає з тим, що є в реаліях. Про проблеми працевлаштування людей з інвалідністю розповіла кар'єрна радниця Ірина Ковальчук. Інколи заважає інвалідам працевлаштуватись те, що вакансії інвалідні можуть містити більш тяжку роботу, наприклад, як там підсобний робітник, але відповідно до програми реабілітації людина не може виконувати. Там буде з позначкою дрібна підсобна робота або легка праця без переохолодження. А підсобні роботи, як звісно, у нас проходять на подвір'ї і в зимовий час буде непідходящою для людини роботою. 41-річна Лоліта Менько має третю групу інвалідності.
Третій місяць працює інженеркою в Миколаївському науково-виробничому центрі стандартизації метрології та сертифікації. Крім неї, тут працюють ще четверо людей з інвалідністю. На обліку в центрі зайнятості перебувала 4 місяці. Намагалася мені знайти по спеціальності роботу. То вищою освітою людина по спеціальності, ще й так, як я і маю інвалідність, було складно. Це через те, що я, наприклад, не могла в віддалені райони, там сільські райони їздити важко, ще маленька дитина до 6 років. Тобто мені там допомогли. Протягом 4 місяців я в них була на обліку і пропонували мені педагогічні якісь вакансії, але то вони були або в Жовтневому, або десь в селі, і мені якби я їздила, говорила хоч на півдня, але на півдня не брали, і тому я відмовлялася. За даними обласного центру зайнятості, станом на 1 серпня 2019 року кількість безробітних осіб з інвалідністю становила 471 особу. Кількість вакансій, на які вони могли бути працевлаштовані – 197. Це на 2% більше, ніж у серпні 2018 року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.